Цей юний художник бере участь у багатьох художніх виставках, а також соціальних та інших проєктах, які є у нашому місті і також поза його межами. Зустрічайте, юний митець Іван Щербина вже в нашій студії і приніс з собою одну ось таку роботу, на яку ми подивимось і трошки про це поговоримо також. Ну і, звичайно, диплом, є кубки, і це ще не все. Вдома, мабуть, багато ще чого. Mm-hmm. Іван, раді тебе бачити, пригощайся чаєм і дякуємо, що прийшов. Скажи, будь ласка, у тебе така дуже активна позиція, от для твого віку це, ну, як занадто, мені здається. Ти стільки всього робиш, багато в чому береш участь, багато малюєш, робіт просто величезна-величезна кількість. Ти для себе обрав чому стільки всього? Ну, я не дуже і... Я не дуже напрягаюся із-за цього. Ну, это не напрягаєшся? Ну, так, так. Міг би більше. Ну, так... Це не сильно сложно. Тобто ти міг би ще зробити ще багато чого, так? Ну, окрім того, що ти малюєш, ти ще займаєшся плаванням, шахами, так? І ще встигаєш в школі вчитись. Ну, так. Ну, вчишся чи не дуже? Нормально. Нормально вчишся. Тобто встигаєш. От я про що хотіла сказати, запитати тебе. Виставки – це взагалі така серйозна річ, треба підготуватися. В тебе є наставниця, так, твоя викладачка, яка з тобою постійно з цими виставками. Ви готуєтесь до кожної, ну, не пропускаєш жодної виставки, так? Ну, ні, не до кожної. Там, ну, деякі я її пропускаю, ну, я не дуже її. Ну, деякі, до деяких і не готуєшся. Ну, ми зараз побачимо тебе і бачимо, як ти з цими роботами. В яких техніках ти працюєш? Раніше я фарбами малював, але мені не дуже це подобається, тому я частіше всього використовую гелову ручку чорну і олівці. Угу. Гелева ручка і олівці. Ну, ми бачимо, що це така серйозна, кропітка дуже робота, треба все вимальовувати, дуже багато штрихів треба зробити. Да. А скільки ручок в тебе, це ж вони закінчуються, мабуть, на одній роботі, чи ні? Та ні, на три десь частіше всього вистачає. Угу. Отут ми бачимо фотографії світлини з твоєї творчості, з твоїх робіт. Так. Ти про них трошки розкажи, що це було, що це за робота? Ну, оця, ну, це на Пасху була робота дуже достатньо стара. Угу. Ну, тут ми бачимо з різного періоду твоєї діяльності, так? А ти почав коли малювати взагалі? У другому класі у 8 років. Так, у 8 років почав, і це ти вже виходить, скільки років це ти працюєш? Ну, мені зараз 14, тоді я вже працюю над цим 6 років десь. Так, угу. 6. Активно працюєш. А хто, це тебе мама повела туди, чи ти сам так, захотів? Мама. Більше мама, так. Ну, вона, я любив малювати у дитинстві, вона це помітила і ось повела. Угу. Да. Мама тебе заставляє, мабуть, так, малювати? Ні, не дуже. Не заставляє. Ну, я просто знаю точно, що тобі треба давати матеріали, і ти їх всі вималюєш. Ну, так. Скажи, Вань, ось такі роботи, як зараз ми бачимо, що тут? Це ж ти за роботою вже малюєш, працюєш. Так. Угу. Ну, більше любиш малювати, не розмовляти, просто дайте мені папір, дайте мені так, там... Так. Мольберт, і я буду малювати. Угу. Так? Чи виїжджаєш з своїми фарбами там, чи чимось на пленери? Куди? На пленери їздиш? Ні. Ти малюєш в студії? Так, так. Угу. Ну, розкажи просто, яке в тебе робоче місце, як ти взагалі працюєш, чи це ти не вважаєш працею? Ну, робоче місце... Ну, у нас у студії є кабінет, там просто
на столі я малюю і все. Ну, я не знаю, як ще. Та так і розповідай, як є, Вань. Я ж просто хочу дізнатись про тебе більше, і я так думаю, що багато хто із глядачів також хотів би почути, як ти працюєш, звідки в тебе стільки виставок. І тут хочеться ще показати ось цей диплом, так, рекорд. Рекорд, який ти отримав, найбільша кількість дитячих малюнків на виставці, і кількість була 4433 малюнки, і ти був учасником, так? Учасником, а скільки твоїх робіт там було? Десь 10, думаю, точно було, може навіть і більше. Угу. А твоїх було більше, так? Ну от найбільша кількість дитячих малюнків ти подав. Переважно діти малюють багато, звичайно, але із тих робіт, які вони малюють, хочеться обрати кращі і роботи. Угу. І твої роботи завжди перемагають, і ти можеш сказати, що ось яку б ти роботу не відправив, і де б ти не подався, ти все одно будеш переможцем. Ну, не думаю, це багато залежить. Ну, а від чого це залежить? Ну, іноді з ідеями бувають проблеми, ну, я думаю. На що звертають увагу члени журі, коли вони дивляться вже на ту роботу, яку ти їм показуєш? От роботу, яку ти представляєш, ти точно можеш сказати, що вона буде переможцем? Ні, ну я ж не можу ніколи говорити точно, чи може перемогти якась робота. Ну. Але все одно ти їх подаєш з надією, чи ні? Так. А якщо тобі скажуть, ну ні, це не підходить, роботи твої не беремо. Чи бувало таке? І як ти взагалі ставишся до критики? Ні, такого ще не бувало. До критики я відношуся спокійно. Я завжди готовий її почути. Ти готовий почути так. Будь-що. Угу. А ось ця робота, наприклад, тут ми бачимо, що дерево, так, воно як приурочено до чогось? Є назва? Ну, це було на виставку, темою якої була філософія. Так. Ти подав цю роботу в Гірничий університет, так? Там була виставка? Так. Угу. Тема філософія, що ти тут зобразив? Ну, два різних погляди на життя. Угу. Ну, які це? Знизу. Ну, більш темний та... Ну, це темний, це той, що внизу. Ми бачимо, так? Так. Це потусторонній світ, можна сказати так. Ну, він внизу, так? Так. Ну, я просто не знаю, чи правильно я розумію те, що ти хотів сказати, так? І тут ми бачимо яскравий... Більш яскравий, так, погляд світлий, на життя. Світлий, так, світлий погляд на життя. Тут ми бачимо, що є дерево, тут квітнуть квіточки, ну, сонце, тут воно таке от яскраве, все веселе, хмарки є. А внизу ми бачимо зовсім інший варіант, де темнота, де ось щось не дуже добре, так? А ти взагалі які роботи любиш? Там фентезійні любиш такі писати? Так, мабуть, навіть більше, ніж натюрморти. Ну, натюрморти все одно є так, в твоїй так. колекції. Ну, це, да. Так. А як хто ставить натюрморт? Як взагалі ти? Чи це тобі все викладач робить, чи ти сам щось? Так, теж? Викладач ставить там у кутку кабінету і малюють. Ну, так. Ти сам малюєш? Чи є ще хтось, хто разом з тобою малює? Так, є. Угу. Вань, зараз ми подивимось на ті каталоги, які також ти приніс. Вони мають ти брав участь також, так, у цих виставках. Ось тут приурочені 6-му всеукраїнському конкурсу дитячого малюнка та писанкарства. Пасхальна палітра називається. І ось такий каталог альманах вийшов. І ми от зараз бачимо і твої роботи також. Так, Вань, це твоя? Покажи, де твоя? Зараз я дивлюсь. Там підписано. Підписано. Ну, це треба тут багато написано. Не знаю, тут де твоя тут робота. Ти вже не впізнаєш, так? Де твоя? Щербина Іван, ось сьомий номер. Так. Сьомий номер, ось вона, ось внизу. Так, якщо зараз ми покажемо, як ця робота виглядає, ось вона. Це написано було з олівцями, так? Ну, розкажи трошки так. про неї.
Ось вона, ось. Ну, ти вже, мабуть, так багато в тебе робіт, що ти вже просто не пам'ятаєш, де яка. Це також натюрморт був. А це натюрморт. Ну, тут ми бачимо, що тут пасочки викладені, тут веретено на задньому тлі, так? І така непогана композиція в українському стилі. А хто викладав ось цю композицію? Ну, викладач Тетяна Охрименко. Тетяна Охрименко все виклала, а ти просто сів, намалював. Ну, так. Треба, для того, щоб так навчитись малювати, треба знати прийоми композиції, треба знати, як що з чим комбінується, як треба поставити малюнок з самого початку, щоб все вийшло. Як ти цьому вчився? Чи довгим був той шлях, от помилок, коли ти почнеш працювати і далі розумієш, що треба ще вчитись? Ну, так, спочатку, ну, завжди виходить, ну, не дуже і... добре, тому що багато ти просто не знаєш. Ну, от, про те, як взагалі штрихувати, і, ну, багато вже. Я не знаю, Штриховка – це, кажуть, взагалі навіть такі вже дорослі художники з досвідом, кажуть, що дуже складно працювати зі штриховкою. І штриховкою, над штриховкою треба сидіти і годинами це робити, щоб вийшло вже так, як в тебе виходить. Ну, тут справді добре, що ти стільки вже часу приділяєш такій майстерності. А в майбутньому ти мрієш бути художником? Мабуть, так. Ми зараз знову дивимося на твої роботи. Ось тут є корабль. Ну, як же хлопчик не буде малювати кораблі? Любиш кораблі малювати? Не дуже. Не дуже, так? А що так. Ти більше любиш малювати? Ну, схоже питання вже було. Ну, ну я знаю, що це ось такі от роботи, ну, так? Якісь фентезії. Ну, все одно, ти кажеш, що там можеш поставити натюрморт, можеш щось іще малювати. Ну, на пленери не їздиш, так? Тобто, але я бачу, що тут є робота, де є навіть так схоже було, що нібито з пленеру намальовано. Тобто десь на природі. Не знаю, це тобі поставили, чи як це так вийшло? Ні, це по фотографіям. Місця, по фотографіям якого, малюєш, ну, про яке треба було малювати. А якщо подаєш роботи на конкурс, чи треба розповідати про історію своєї роботи? Чи це не обов'язково? Не обов'язково. Ну, ні, такого не було. Не питають тебе. А ні. От ми зараз бачимо, дивись, теж, де ти брав участь ось в якісь там... Я дивлюсь зали, в яких виставлені твої роботи. Де ти показував свої роботи? Ну, у дитячому будинку мистецтва, який раніше Красногвардієць ще називався. Там було... Дніпровський будинок мистецтва, так він зараз називається. Звідти так. І фотографія, так. І ще в музеї... Угу. Ну, тобто ти в музеях, не пам'ятаєш, як воно називається, ну, але, в принципі, в твоїй роботі є на виставках. Так. А за що ти отримав ці кубки? А в них, ну, за написано перемогу. Добре, та почитаємо участь зараз. Вань, лауреат першого ступеню «Пасхальна палітра 2021». А що робота, яка була? Я не пам'ятаю. Не пам'ятаєш? Ну, нічого собі. Вань, оце художник. Ти бачиш, вже стільки маєш досвіду, стільки вже робіт, стільки в тебе тут нагород, і вже не пам'ятаєш, за що тобі, де їх дають. Тобто це насправді, мабуть, їх багато так було в тебе, так? Ну, не дуже багато було робіт. Ну, Так. Давай ще тут подивимось, що а тут це є. Це ось сама... Ой. Це за цю роботу, так? Так. Арт-проєкт, філософія на філософській. Це сама, ну, остання, яку ще я її дуже недавно отримав, ще на минулому тижні ось. На минулого тижня ти отримав ось таку нагороду. Переможець, арт-проєкт, філософія на філософській 2021-2022 рік. З цією роботою, так? Ти, ось ця робота перемогла. Це бачення, твоє бачення світу темне та світле. Ось так ця робота називається, і ось так вона виглядає. Ще є ілюстрації також, дивовижний світ казок називається, ось так. Так, там
І треба тут... було по касі малювати. А як казочка називалась? Там про ніндзя було, там взагалі достатньо складно було придумати, тому що ніяких описів чогось не було. Тому це ну, не так вже і... Ну, ти собі уявляєш ніндзю, як він повинен виглядати, ну, і так його намалював, мабуть, так? Так? На червоному, дуже гарна, до речі, робота. Тут він такий мужній, видно, що багато чого він розуміє цей. От такий от ніндзя, так? І на червоному тлі ти його зобразив. Дуже гарна робота вийшла. Як для ілюстрації, то мені здається, що тут характер якраз показано. Не знаю, там, що там написано, так? Це треба читати. Але в ілюстрації це виглядає досить таки непогано. Так, ось це ми... Іще є у нас Артспалах Дніпро, так? Культурна столиця. І ми також можемо показати... ще одну твою роботу. Вікова категорія дітей від 11 до 14 років. От Іван Щербина, 12 років, так, ти ось тут зобразив такого дідуся з бабуси. Дуже гарний, так. До речі. Це пастелью намальовано. Пастель, угу. Дуже яскрава, класна робота. А у них тут мішки з картоплею, а оце в кошиках що? Це ямока. Яблука там. Так, яблука. Ну, зрозуміло. Іван, насправді, добре, що приніс з собою ти останню свою роботу. І ми так багато чого побачили з твоєї творчості. Дякуємо, що прийшов. Хочеться побажати тобі успіхів, щоб вдавалося все, щоб тобі хотілося малювати і надалі. Ну, і, звичайно, щоб ти радував нас усіх своїми доробками творчими. Можливо, в майбутньому ти будеш великим художником. Хочеться тобі цього і побажати. Дякую. А вам, шановні глядачі, бажаємо гарного настрою, нехай усе складається якнайкраще. І зустрінемося з вами вже завтра о 13:30. До побачення.